Вечір добрий, триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І до вашої уваги мій співрозмовник Валерій Горобець, секретар Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України, редактор газети, яка виходить, друкується на Херсонщині. І доброго вечора вам. Дякую, що ви серед свого графіку знайшли можливість спілкуватися із нами. Власне, одразу почнемо з того, що привело вас на Кіровоградщину. В Кіровограді сьогодні зібралися всі редактори комунальної преси Кіровоградської області. Дуже приємно, що зібралися вони разом із представниками своїх співзасновників районних рад, адміністрацій районних. І розмовляли ми про реформування комунальної преси. Які настрої панують у наших колег? Що думають з цього приводу? Настрої різні. Настрої різні, тому що в різній ситуації знаходяться газети комунальні, є дуже сильні видання. Є видання, які дуже залежать від дотацій співзасновників, вони переживають за своє майбутнє. Але ми зараз перебуваємо в процесі реформування, воно почалося з 1 січня 2016 року. Один дедлайн вже відбувся. В перші три місяці цього року, до 31 березня, повинні були всі трудові колективи провести збори і визначитися з способом реформування і в який етап вони йдуть, перший чи другий. Перший етап – це 16-й рік, другий етап – це два наступних роки, 17-й і 18-й роки. Тому ми говорили про те, як завершився перший етап проведення зборів, рішення співзасновників після цього, через місяць після цих зборів, і говорили про наступні кроки реформування. Валерій Германович, все-таки нас більше дивляться ті, хто споживає, так би мовити, продукт журналіста. Тому, якщо говорити з позиції читача, що отримує від такої зміни, від таких реформ? Така реформа дуже-дуже перезріла вже. Уже 24-й рік незалежності в нас, так? Преса все ще перебуває під впливом влади і під контролем влади. В демократичному суспільстві це недоречно і недопустимо. В світі залишилось буквально десяток країн, де пресу контролює влада. І в тому числі і ми залишалися поки що. Такий сегмент, як комунальні газети, районні газети, обласні газети, а також газети органів влади. Навіть такі газети, як «Голос України», «Урядовий кур'єр». Це газети, засновниками яких є органи влади різного рівня і місцевого самоврядування. Тому після цієї реформи ми вийдемо на те, що отримаємо пресу, друковану пресу, вільно від влади. Це основний смисл реформи – відділити пресу від влади, від впливу влади і від контролю влади. Зробити її дійсно елементом громадянського суспільства, демократичного суспільства. Чи може при цьому провадитися державна політика? Я чому питаю? От зараз, коли почалися події на Сході, постійно говорили, що ми програли інформаційну війну. Держава не вела правильної інформаційної політики. Яким чином, через які джерела вона зможе її провадити, коли не матиме таких ЗМІ? Нічого страшного в цьому немає, тому що є спеціальний закон про порядок висвітлення діяльності органів влади в Україні і органів місцевого самоврядування. Він існує вже давно, більше десятка років. І там передбачено, що ці органи влади повинні в своїх кошторисах передбачати кошти на висвітлення своєї діяльності. До речі, в законі про реформування прямою мовою записано, що реформовані державні та комунальні друковані ЗМІ мають пріоритетне право на укладення угод на висвітлення діяльності органів влади. Тобто вони зможуть здійснювати свою функцію, інформувати людей про свої дії, про свої плани, про свої звершення. Саме через цей механізм. Чи немає таких настроїв, дещо панічних, серед наших колег у зв'язку з тим, що все-таки левову частину свого фінансування вони отримували постійно і стабільно від своїх засновників? Тепер треба бути конкурентно спроможними. Чи вони не розгубили за ці роки, так би мовити, хватки, якщо хочете? Розгубили. На жаль, половина цих видань, особливо районних видань комунальних, та й обласні газети цим грішать дуже сильно залежні від дотацій засновників, від бюджетних коштів. Допускаєте, що частину з них просто зникне, бо читач перестане їх читати? Ви знаєте, або якось по регіонам дуже різна картина. Наприклад, Сумська область – це рекордсмени наші, які на всю комунальну пресу області виділяються дотації сумарно 300 тисяч всього-навсього. А Львівська область отримує 14 мільйонів. Тобто є області дуже дотаційні, і у них в цих газет в загальному складі бюджету до 85% деяких газетах доходять гроші, бюджетні гроші. Тому ці газети, звичайно, не виживуть. Але вже більше половини газет України комунальних виживають без дотації, працюють без дотації.
десь приблизно в 15% дотація не є критичною. Тобто займає у загальному бюджеті газет, ну, 10-5% – це дотація. Тобто вона не є критичною, і без неї можна вижити. Всім іншим закон дає час, в принципі. Ті, що йдуть в перший етап, вони повинні реформуватися протягом 16-го року, ті, що в другий етап – 17-18 рік. Я вас запевняю, що за рік, за півтора можна перетворити свою газету в дійсно потрібний людям продукт, підвищити тираж, збільшити обсяг газети. Тобто працювати над цим, щоб продукт був потрібний людям. І тоді можна вижити і без дотацій. Хочу знову таки торкнутися питання залежних, незалежних ЗМІ. Воно, правда, таке дискусійне, про це можна говорити багато, у нас часу обмаль, але все-таки ваша думка цікава. В принципі, незалежне ЗМІ може існувати, адже все-таки в кожного є свій засновник. Якщо це не державний орган влади, то це, скажімо, якась комерційна структура, чи просто персона, яка може собі там дозволити, да, мати незалежний чи власний там засіб масової інформації. Можна сказати, що незалежних ЗМІ взагалі не існує. Про це питаю. Взагалі не існує практично в світі. Вони залежать від смаків власника, від його вимог, від якоїсь політичної сили, яка є, контролює ці ЗМІ. Справа йде в тому, щоб вони були незалежні від влади. В цьому суть. Тому що влада не повинна впливати на формування громадської думки. Всі інші можуть, а влада не повинна цього мати. В цьому є суть цього закону. І крім того, закон про реформування комунальних і державних друкованих ЗМІ передбачає, що засновниками цього ЗМІ будуть члени трудового колективу. Ніхто з боку не може зайти сюди. Не може зайти. Це закриті акціонерні якісь такі, умовно кажучи, товариства? От в законі прописано, що тільки вони. Ніхто ізвні, із сторони не може зайти в засновники. Можливо, в майбутньому це можна буде зробити, але на початковому етапі ні. І крім того, законодавець захистив трудові колективи, щоб вони могли випускати ці газети дуже приємними речами. Все майно, яке перебуває в редакції, продається безкоштовно. Приміщення, в яких вони знаходяться, продаються на 15 років за ціною 1 гривня в рік. Це записано напряму в законі. Тобто є база, на чому робити цю газету. На якому етапі зараз Україна у сенсі роздержавлення друкованих ЗМІ? Початковий етап. На роздержавлення відводиться 3 роки – 16, 17, 18. Уже близько 190 газет заявили про те, що вони будуть в першому етапі. Вони повинні реформуватися протягом 16-го року. Всі інші, які не будуть реформовані на цьому першому етапі, будуть реформуватися в 17-18 році. Тобто, фактично, через 3 роки, з 1 січня 19-го року, в Україні не залишиться залежних від влади або заснованих владою друкованих ЗМІ. Друкованих ЗМІ. За владою ще поки що залишилось право засновувати аудіовізуальні ЗМІ. Тобто, радіо, телебачення, але пресу від них забирають. Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. І глядачам нагадаю, що говорили ми про роздержавлення ЗМІ, а робили це із Валерієм Горобцем, секретарем Національної спілки журналістів України, заслуженим журналістом України і редактором газети. Дякую вам ще раз і приємного перебування на Кіровоградщині. Спасибі, всього доброго вам.